Усього у фестивалі взяли участь 4 колективи. Діти співали і брали участь у сценках. Сьогодні на базі Нижньообшанської загальноосвітньої школи перших та третіх ступенів було проведено заключний етап фестивалю «Різдвяна зіронька», який проводиться з ініціативи та за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Виступали учасники за зміненим форматом, не на конкурсній основі. Кожен отримав солодкі подарунки, а також цінні призи для школи. Дітям свято дуже сподобалось. Окрім своїх відрепетированих виступів, вони колядували і нашій знімальній групі. Конуниця пече скрізь, а спече глуміна принца. Єсем дела Дунезеу, касе наште фіул său. Seara peste sat înceza așezat, la ferestrea cum e totul luminat. Gospodarii toți s-au pregătit și colindă au primit. Помічник народного депутата каже, дуже важливо, що діти беруть участь у таких фестивалях. До того ж, усі були дуже задоволені проведенням свята. Атмосфера була дуже святкова, діти одягалися святково, хороші в них були костюми сценічні, декорації хороші були, вистави хороші були, задоволені були всі.